Триває великий вечір на News One. Дякую тим, хто залишається з нами протягом доби, і тим, хто приєдналися прямо зараз. Декілька днів ми анонсували візит до нас, гостя якого я радий вітати в нашій студії, лідер фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Олег Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю. В гарному гуморі, я бачу. Як завжди, як... коли вас бачу. Дякую, навзаєм. Коли їхали до нас, про що думали? Чи зайняти ваші пробки? Задовбали ці пробки, звісно, кожен день. Сніг – це супер, але для автомобілістів це, звісно, дуже складно. Тому в мене порада тим, хто не перевзув досі машину, і тим, хто погано їздить, краще на громадський транспорт, щоб менше пробок, і годинами не стоять у пробках, і іншим не створювати проблеми. Яка ваша улюблена пора року? Пора року? Взагалі весна. Я дуже, хоча я родився зимою, 3 грудня мені ось було 46 років, моїй доньці 19 грудня на Миколаї буде 16 років, але найбільше я люблю весну, коли все розцвітає, і по-іншому дихається, і по-іншому любиться, і по-іншому, все по-іншому. А з дитинства зима з Новим роком асоціюється у вас в першу чергу з чим? З якимись подарунками або з... Моє дитинство і зима асоціюється із листами від бабушки. Моя бабуся Залчевська присилала мені у конверті 1 рубль. Або, наприклад, пересилала в інтернат на Чернігівщині. Мене після дитсадку відвезли в інтернат, і я там навчався. І кожен рік мені бабуся присилала то в'язані носки, то 1 рубль. Колись відкриваю конверт, бабушка в листі дописує: «Дорогий онучок, посилаю тобі рубль, а рубля немає». Я на пошту, дивлюся, там немає, тут немає, пішов на пошту розбиратися, де діли рубль. Ну, ні, не знайшли. А ще моє дитинство із конфетами краку. Моя тітя Тоня, рідна із Луганська, присилала мені завжди. Вони всі мене любили, бо у нас велика сім'я, в мами 5 сестер, братів, але в мене в одного таке важке життя було. Да? І вся сім'я з Луганщини, моєї мами, вона всі мене любили. І літом я заробляв на Луганщині, зимою мені каракум присилали, то тітя Тоня, то бабушка Настя. Всі. І я їм за це дуже вдячний. І до сьогодні усіх підтримую, всім допомагаю, всім бажаю здоров'я. На жаль, вони вже у віці. Багато хвороб, але я їх дуже всіх люблю. Свою рідню. Чому для мене події на Донбасі дуже близько не просто до серця, а глибока рана в моєму серці. Тому що частина моєї сім'ї, з якими я виріс, мій брат Сергій, якому я багато в житті помагав, допоміг пожежникам в Харкові вступити, потім все життя підтримав. Сьогодні, на жаль, він зрадив Україну, зрадив присягу і служить терористам в Луганську. Моя сестра Віка теж на них служить. Моя рідня живе на окупованій, частина моєї рідні живе на окупованій території. Вони не можуть виїхати за станом здоров'я. Моя тітя Рая у Комунарську, бивший Комунарськ, Перевальськ, померла 2 роки тому, перед моїм днем народження. Я не зміг поїхати на похорони до неї, але я передав їй через агентів, через своїх людей, я передав їй квіти на могилу. Вся моя рідня по мамі з Луганщини, батько з Харкова, я з Чернігівщини. От я та людина, в моєму серці кров така, і сходу, і півночі. І отак я об'єднаю всю країну і зроблю все, щоб ми звільнили наш Донбас, повернули наші території, щоб я приїхав до себе додому в Луганськ, де я виріс. Я пам'ятаю, коли в 2014 році захоплювали терористи Луганськ, а ми тоді не розуміли насправді масштаби того, що відбувається, а я завжди такий безбашений і завжди йду вперед. Мені байдуже, там загроза, не загроза. Ми приїжджаємо, коли вже був захоплений Луганськ. Я приїжджаю в Луганськ, іду на Совєтську, це центральна вулиця в Луганську. Іду по вулиці, мені вслід кричать: «Мотай отсюда Бандера, що ти сюди приїхав?» Кажу: «Да це мій дом, я тут виріс. Ось квартал Гаєвого, он квартал Героїв Сталінграда, де одна моя тітка живе. Он квартал Комарова, де моя друга тітка живе. Он Вергунка, де мій брат живе. А ви мені розказуєте, мотай отсюда». Олег Валерійович, чи підтримуєте ви стосунки, зв'язок з тими, хто, як ви кажете, працює зараз на терористів, ваших близьких родичів, сестра і брат? Ні. Звичайно, ні. Як я можу? Я Сергію, коли у нього там, він опинився на окупованій території, я йому подзвонив, сказав: «Серега, їдь звідти. Я знайду тобі, як багато хто не зрадив присязі, поїхали звідти». Я зустрічав на блокпостах в Сєвєродонецьках працівників міліції, яких я пам'ятаю в Луганську окупованому, перед окупацією бачив.
Вони не зрадили присязі, вони поїхали, втратили дом, втратили пожитки, втратили все. І вони продовжують служити країні, Україні. Виконують присягу. Присягу раз в житті дають. Я Сергію сказав те саме. Серега, давай, їдь звідти. В Сєвєродонецьку, в Білокуракіну, в Сватово. Найдемо роботу і все буде нормально. На жаль, він не почув, і це моя глибока рана, що мій брат, якого я любив, з яким я виріс, він мене, він не тільки Україну зрадив, він мене зрадив. Мені це прикро визнавати. І це мені нагадує, знаєте, події такі, що ця російська окупація пройшла по серцю багатьох із нас. Ми розпочинали із зими, із Нового року. Чи знаєте ви вже, що подарувати рідним? Да, як завжди, свою любов, своє тепло. Душевно, але бюджетно. Я маю на увазі щось матеріальне. Та ні, я в цьому плані жлобуватий трохи. Мені тратиться на подарунки. Я читав, десь Трамп передарю, я ті подарки, які йому дали, сину передарю. Я, в принципі, десь так само роблю. Мені багато подарунків дарують. Я їх передарю то в інтернати свої, то кудись в школи, то ще кудись. От завтра я їду в Яблунівку в свій інтернат. Я вигріб усі книжки, які в мене є у кабінеті, вдома. І я завтра хочу відвести в інтернат свій ці книжки нові, тому що там багато років не оновлювалися книжки. Так що в цьому плані шукати, ходити спеціально подарунки в мене немає ні часу, ні можливості. Хай вибачать мене мої рідні, але вони вже звикли. Цікаво. Я нагадаю глядачам, що ви можете долучитися до нашої розмови, поставити своє запитання. Кол-центр працює, приймають ваші дзвінки в текстовому повідомленні. От таких вони будуть з'являтися переді мною з принтера, або ж телефон нашої студії. Так само дзвоніть, Олег Валерійович готовий відповісти на будь-які запитання. Я так думаю, да, ви чи не є помиляєтесь. Якісь табу? Ні, немає, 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 будь ласка. Добре. Тому від вас ніяких табу. Це не від мене, це від наших глядачів. Тим більше. І бачите, запитання перше з Миколаєва надійшло. Людмила пише. Чи не хочете ви вибачитися не тільки перед телеканалом, але й перед глядачами за те, що хотіли позбавити нас улюбленого каналу своїм голосом? Бачите, Людмила мене випередила. Я коли їхав на ефір, я думав про це. Я про це хотів сказати і визнати, що це була моя помилка, що ми голосували за це. Звернення по NewsOne по 112-му. Я поясню, чому я вважаю, що це була моя помилка. Ми фактично зіграли на руку Порошенку. Тобто, понавішували всякі ярлики, і, знаєте, створюється атмосфера такої нетерпимості, де ти можеш робити помилки. Моя сила в тому, все життя у тому, що я говорю не тільки правду, а я вмію визнавати помилки. Тому я хочу сказати, що це була помилка, і на майбутнє ми будемо робити висновки. Я вважаю, що коли ми живемо в правовій державі, якщо в когось є якісь претензії до NewsOne, до будь-якого каналу, йдіть суди, доводьте. Не повинно бути ніяких політичних розправ і ніяких політичних рішень позасудових. Тому що парламент прийняв рішення, звернулися до РНБО. Де рішення РНБО? Де, чому президент, керівник РНБО не збирає його? Натомість використали рішення парламенту для того, щоб загнати власників каналу до президента, для того, щоб впливати на редакційну політику і так далі. Тобто, фактично, моїми руками Порошенко намагався узурпувати, в тому числі, і право вільно говорити в країні. Я визнаю, що це була помилка. І вибачаюся перед глядачами NewsOne і перед колективом каналу. Олег Валерійович, дякую. Вас дивує, що я вмію вибачатися? Це справді рідкісна якість наших для політиків. Для сучасних політиків це, в принципі, така функція, яка не йде в комплекті зазвичай. Я, на жаль. Я не, значить, не такий політик, як всі. Я виховувався в дідомі в інтернаті, і в мене є своє бачення життєвих принципів, і що таке хорошо, що таке погано. Якщо ти робиш помилку, ти повинен вміти вибачатися, а не як барани два на містку стоять і все одно на своєму стоять. Дякую. Ми продовжимо наш ефір темою, яка здивувала спочатку дуже сильно, а потім, ну, можемо зробити висновки і зрозуміти, чому це відбувається.
Я думаю, ви зараз розумієте, про що йде мова. В Києві невідомі озброєні люди увірвалися в Інститут серця та погрожують генеральному директору установи Борису Тодурову. На фейсбук-сторінці праворадикальної організації «Січ-14» з'явилося, що в інституті затримано 4 членів організації, а сам Тодуров нібито проводить тренінг для медиків, як протидіяти активістам. Ми зв'язалися з директором інституту, і він озвучив свою версію подій. Почуємо Бориса Михайловича. Пришла какая-то женщина, села в зал и начала снимать видео. Я попросил ее удалить то, что она записала, потому что там звучали имена пациентов. Она отказалась снимать. Я вызвал милицию. До приезда милиции ворвались к нам в коридор трое молодых людей. Вели себя крайне агрессивно, толкали персонал, угрожали. Около 60-70 человек были вынуждены бросить свои посты и собраться в коридоре, потому что эти люди вели себя крайне агрессивно. Милиция этих трех ребят задержала, но в это время приехала еще целая группа людей, каких-то активистов, стоят внизу. Милиция закрыла дверь, но они стоят большой толпой. Мы дізнаємось, що яка ситуація на цю хвилину, і будемо чекати ще інформації. Олег Валерійович, ви знайомі з паном Тодуровим, Борис Михайлович, яка людина, яка без перебільшення врятувала сотні, а то й більше життів, людина з золотими руками. Що відбувається, на вашу думку? Шукайте тих, кому це вигідно, кажуть нам зазвичай. Я коли їхав до вас на ефір, я прочитав це в Фейсбуці, я зразу написав свій коментар, що я підтримую Бориса Тодурова. Я його знаю особисто, це унікальна людина. І він повинен керувати цим інститутом. Те, що зараз відбувається, це чистої води безпреділ. Хіба це вперше? Медуніверситети захоплюють, і заклади захоплюють. Це все політика Уляни Супрун. Тому ми вимагаємо її відставки. І в країні оце, що сьогодні зараз відбувається, в тому числі з інститутом серця, лікарі замість того, щоб лікувати хворих на серцеві захворювання, вони вимушені зараз терпіти цей безпреділ. Це показує, що в Україні немає влади, немає закону. Я наведу жорстко порядок в країні, не буде ніяких захоплень, ніхто не буде бігати у балаклавах, ніхто не буде захоплювати жодну установу. Кожен, хто чимось незадоволений, піде до суду відстоювати свої права. Я гарантуватиму судовий незалежний розгляд. Вон сьогодні в Кропивницькому, Кіровограді, Кіровоградський обласний суд у Кропивницькому випустили з-під варти на домашній арешт замовника вбивства 40-літнього чоловіка. Чоловіка вбили, правоохоронці, дякую поліції, встановили замовника, а суд випустив його під домашній арешт. У мене вбивці будуть сидіти в тюрмі пожиттєво або на уранових рудниках у Смолино, а не під домашнім арештом із ананасами і рябчиками. Це показує, що в Україні реальної судової реформи немає, справедливості немає. Саме тому я і моя команда не голосували за жодний законопроект щодо судоустрою, ініційовані президентом Порошенком. Тому що для нас було очевидно з самого початку, що мета Порошенка не судова реформа, яка поверне справедливість у храм Феміди, а намагання узурпувати вплив на судову гілку влади. І події, коли випускають замовників вбивства, то чи в Черкасах, замовника вбивства журналіста, то в Кропивницькому доводять, що справедливості, незважаючи на багато розмов влади про судову реформу, як не було, так і немає. Тому я віддам українцям право обирати суддів на прямих виборах і ініціюю після виборів відповідні зміни до Конституції. Суддів будуть призначати не за хабарі, а обирати на прямих виборах. Відновиться справедливість, повернеться. І кожен, хто не задоволений будь-якими рішеннями, буде йти в суд, а не захоплювати установи, інститут серця чи будь-яку іншу. Ні один інвестор не прийде в країну, коли бачить цей безпреділ, який робиться в країні. Порошенко не здатен навести порядок в країні. Він дбає виключно про власну безпеку, а не про безпеку українських громадян. Через це розквіт бандитизму, розквіт злочинності, вбивств і насильницьких злочинів. Край цьому покласти можна. Я поверну фахівців у Національну поліцію, яких розігнали із політичних мотивів під приводом люстрації. Ті, кого треба люструвати, продовжують працювати на владу,
а ті, хто мав би захищати права громадян, їх під вигаданими приводами люстрували. Я всіх цих фахівців поверну назад, щоб вони захищали не владу, а захищали громадян України, їхнє життя, безпеку і здоров'я. Безпреділу в балаклавах, захоплення і тому подібне в Україні не буде. Жорстко наведу порядок. Нагадаю глядачам, що ви можете ставити свої запитання. Номер телефонів завжди на екрані. Олег Валерійович, вже зібралося багато запитань, тому в бліц-режимі. Подивіться, ми тільки розпочали, а вже яка кількість. Дякую. Тетяна Харків. Вже 7-й місяць немає гарячої води. Зверталася і до мера, і до міських служб. Ніяких результатів немає. Кого ще просити про допомогу? Тетяна, скиньте свою адресу, я звернусь від вашого імені до мера Харкова Геннадія Кернеса, чи його першого заступника Терехова. Я переконаний, що це моє звернення має допомогти. Але причини відсутності гарячої води, очевидно, не тільки в Харкові, а й в Києві, в багатьох інших містах, з однієї причини. Висока ціна на газ. Коли теплокомуненерго фактично не мають можливості купувати газ, гріти воду, подавати послуги громадянам. Тому ключове – це відновлення справедливої ціни на газ. Український після президентських виборів. Перше, що я зроблю, президент відповідно до Конституції має право скасовувати рішення уряду із одночасним зверненням до Конституційного суду. Я скористаюся цим конституційним правом і скасую рішення уряду про підвищення цін на газ, яке вони здійснили зараз. Крім того, газ український, який видобувається в Україні, буде спрямовуватися на потреби житлово-комунального господарства, щоб у жителів Харкова, Кривого Роду, Павлограда, Києва і будь-якого іншого міста в Україні була гаряча вода, гарячі батареї і тепло в квартирах. Марія Київ, що ви можете запропонувати киянам щодо програм на житло? Я киянка, багатодітна мати, вже 18 років стою в черзі. Марія, не тільки киянам, а й всім українцям. У мене є один знайомий, в Німеччині розказав, десь там шукає квартиру, пішов у банк кредит. Під 1% кредит на 15 років. Можна взяти для того, щоб купити квартиру. 250-300 євро під 1% на 15-20 років. Я запроваджу такі самі програми кредитування житла в Україні. Одружується молода сім'я упродовж кварталу, 3 місяців після одруження, щоб мали можливість оформити кредит під 1% на 20 років, придбати житло, жити у власній квартирі, народжувати дітей і не тинятись по найманих кутках. Це відновить будівництво житла в Україні, нам треба мільйони нових квадратних метрів. Це розігріватиме економіку, даватиме нові робочі місця і заробітні плати. І це дасть можливість вирішити проблеми багатодітної мами Марії, яка 18 років у черзі, чи як сьогодні я спілкувався із чорнобильцями, сьогодні день пам'яті чорнобильців, які ліквідовували цю ядерну чуму, я клав квіти в святошину до пам'ятника чорнобильців, я щороку це роблю, і щороку зустрічаюся з чорнобильцями кілька разів на рік. І от сьогодні мені жіночка, вдова чорнобильця, розказала, що 2500 якась у черзі на придбання житла. А інший чорнобильець із Козельця розказав, що вже 18 років у черзі на машину, яку їм обіцяли, і не виконуються вимоги закону. Тому ми вимагаємо від уряду виконати рішення Конституційного суду, яке було прийнято в серпні місяці про відновлення дії закону про соціальний захист чорнобильців, переглянути бюджет і передбачити кошти в бюджеті на виконання рішень судів по чорнобильцях, на перерахунок пенсій, на забезпечення ліками і на програми житла. Олена Чернігів, яку роль у вашій команді зараз виконують Попов та Корчинська? Ніякої. Це ещепенці, які зрадили команду, зрадили виборців. Попову я співчуваю. Він хороший хлопець, я скажу. Він ніколи мене не підводив. Він дуже розумний. Але, на жаль, він став заручником влади. Його син попався на збройних грабіжах. І коли я Ігоря позвав і сказав, Ігор, склади мандат, щоб ти не підставляв мене, не підставляв себе і не підставляв свого сина. На жаль, Попов проявив слабкість. Замість того, щоб скласти мандат, він пішов, домовився з владою. До суду замість 5 збройних грабежів його сина пішов один епізод, його сину дали умовно. Сьогодні Попов служить владі. Мені його дуже шкода, він хороший хлопець, і мені дуже прикро, що він мене не почув. Водночас я не міг мовчати, якби в моїй команді був депутат, син якого зі зброєю в руках грабує продавщиць по ночах. Одну із продавщиць він ударив пістолетом по голові, щоб забрати 300 гривень.
Ну, як можна продавщицю бити по голові пістолетом? Тому що ти син депутата чи будь-хто. Тому я вважав за потрібне вимагати від нього скласти мандат, він мене не почув. А Корчинська, то вона хвора на голову, її треба лікуватися. Вона сидить у моїй фракції і ходить, поливає мене брудом. Як ти така принципова, чесна, склади мандат. Чого ти тримаєшся за нього, як воша за кожуха? Або вийди з фракції, якщо тобі не подобається Ляшко і моя фракція. Вона ходить бреше про мене, а при цьому сидить у фракції, отримує зарплату і носить мандат від радикальної партії Олега Ляшка. Тому менше слухати цих продажних людей. Ну, вона знає, якщо вона вийде з фракції, ви виключите, ну, позбавите її мандата депутатського, правильно? Вона за списком пройшла. Вона скрізь розказує, що радикальна партія погана. Що ти в ній робиш? У радикальній партії і фракції. До речі, на відміну від Корчинської, у мене в Італії будинку немає, а в неї є. І тому хай розкаже, за які гроші будинок в Італії купили. Тому, коли я цю історію з'ясував, я її послав зразу. Сказав, Оксана, нам з собою не по дорозі. Угу. Це при тому, що чоловік її, Дмитро, теж непоганий хлопець, я б сказав би. Я його знаю, коли в газеті я видавав газету, він до моєї газети дописи писав. Угу. А його хлопці блокували наш канал. Ну, погано, що блокували. Тому я сказав, наведемо порядок, ніхто нічого блокувати не буде. А Корчинський буде писати дописи або біографії. У нього бурхлива біографія, і в нього є талант письменника, хай пише. І будинок в Італії? Ні, писатиме в Україні, а будинок в Італії хай задекларують, як це передбачено законом. Іван, Луганська область. Чи не час відправляти у відставку Кабінет міністрів, аби справді досягти радикальних змін? Дивіться, тут питання не в відставці Кабінету міністрів. Відправили один, прийде інший, ще гірший. Тут треба міняти владу, міняти систему влади. Ця грабіжницька влада і система влади, яка побудована за всі ці роки, усе це гниле політичне болото, яке займається виключно власними інтересами, власною корупцією, власними заробітками. Воно забирає в українців перспективу, можливо, працювати і заробляти. Вони відповідальні. Оті, хто сьогодні при владі, відповідальні за те, що мільйони людей поїхали по Польщах і по закордонах шукати кращої долі. Вони відповідальні за те, що українці не бачать майбутнього в рідній країні. І тому ми з вами, не відставка уряду, там, 2-го, 20-го, 50-го, їх стільки вже було тих відставок, нічого не змінилось. Треба систему міняти. От ми разом з вами повинні змінити цю систему на президентських виборах, обравши першого народного президента, а не ставленика олігархів. Я кожного разу, коли мова йде про вибори, я не агітую жодним чином за когось. Я кожен раз агітую за те, що на вибори ходити треба. От моя позиція, що там за кого ви голосуєте, це ваша особиста справа, а ось що треба піднятися і приїхати, навіть коли це незручно, коли є інші справи, але все одно знайдіть годину-дві, поїдь, ну якщо це в межах міста, а знайдіть можливість, або знайдіть можливість проголосувати в іншому місці, якщо ви не за пропискою проживає. Да, або потім не питайте, чого ми так живемо. Тому що влада ж не з неба прилітає, а влада – це результат вибору або байдужості громадян. Коли людина не йде на вибори, за неї її сфальсифікують. До теми наступної я хочу перейти, тому що тема важлива, і ми багато тем приготували. В Новий рік. З новими тарифами. З 1 січня вартість тепла для населення може суттєво зрости. Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, оприлюднила нові тарифи на опалення для населення. Перерахунок стосується 26 теплопостачальних підприємств у 17 областях та місті Києві. Згідно з даними голови НКРЕКП Оксани Кривенко, у більшості областей підвищення становить від 18 до 21%. За словами Кривенка, нова ціна цілком обґрунтована, а середній відсоток зростання тарифів не перевищуватиме відсоток зростання вартості газу, тобто 23,5%. Почуємо Оксану Кривенко. Ми встановлюємо виключно економічно обґрунтовані тарифи, які напряму враховують вартість природного газу і дають можливість фінансувати компаніям закупівлю природного газу в необхідних обсягах для постачання теплової енергії населенню. Зазначу раніше, прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що нова ціна на газ може зумовити і зростання тарифів на тепло. Однак тоді мова йшла не про 23,5, а про 16%. Люди мають зрозуміти, що питання ціни газу важливо для формування тарифів. Але ми порахували, якщо газ подорожчав на 23%, то тарифи на тепло мають підвищуватися не більш, ніж на 16%.
Ну, я нагадаю, наприкінці жовтня уряд вирішив підвищити ціну на газ для населення на 23,5%. Відтак, з 1 листопада вартість газу складає понад 8,5 тисяч гривень за тисячу кубів. Загалом, згідно постанови уряду, ціни на газ для населення зростатимуть у три етапи. Та з 2020 року підвищаться до понад 12 тисяч гривень за тисячу кубометрів. Ось такі новини для наших телеглядачів, які в більшості свої... Ну, отримують цю новину в шоці, оскільки ми розуміємо, що пенсія зростає на копійки, і ми проводили програму і опитування по регіонах, коли нам телефонували і писали люди, на 3,5 гривні підняли пенсію, на 7 гривень 40 копійок підняли пенсію, а ціни на газ і на опалення піднімаються, вибачте, на 7, на 8 гривень. Що робити людям? Відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом, який підписав президент, уряд і міністр фінансів, голова Національного банку, зростання тарифів вартості газу до 1 січня 2020 року на 78%. Перший етап зростання 1 листопада 2018 року, другий етап збільшення тарифів 1 травня 2019 року до 9,85 за куб. Третій етап з 1 січня 2020 року 12,31. На 78% з листопада по січень наступного року зростання вартості газу. Зростання пенсії в бюджеті на наступний рік передбачено за рік 60 гривень. Зростання пенсії – це 2 долари. Тобто тарифи на 78% на вартість газу на 78%, зростання пенсії на 60 гривень у рік. От саме чому ми вимагали від уряду і не голосували за бюджет, тому що наші пропозиції не були враховані, про перерахунок пенсій. Тому що коли зростання з 1 листопада газу на 25%, а мінімальну зарплату з 1 січня підняли на 15%, і при цьому кажуть, що забезпечить усіх підвищення газу не вплине на купівельну спроможність громадян, ну це банальна брехня. Тому що якщо зарплата зростає на 15%, а ціни на газ на 25%, то, по-моєму, навіть для першокласника понятно, що люди стають біднішими. Тому що у них менші доходи і більші витрати. У структурі, ось таблиця, яку я підготував за даними Євростату. Скільки в кожній країні середня сім'я, середній дохід платить за комуналку. Найбільше за комуналку платять в Україні. І загального доходу сім'ї 57% віддають на комуналку. Наприклад, у Німеччині, ми платимо зараз за ціни на газ, як у Німеччині. У Німеччині німецька сім'я платить за комуналку 13% від свого доходу. Ми платимо 57% від зарплати, німці платять 13%. Причому зарплата в Німеччині в 14 разів вища, ніж в Україні. У мене просте питання до тих ідіотів, які приймали рішення про підвищення цін на газ. Якщо ви пропонуєте українцям платити ціну на газ по німецькій ціні, чому ви не пропонуєте українцям німецькі зарплати і пенсії? Чому ви піднімаєте на 60 гривень на рік пенсію і на 200 гривень на рік заробітну плату? Як можна платити за газ по німецькій ціні, отримуючи українські зарплати і пенсії? Саме тому я стверджую, що ціна на газ, яку сьогодні платять українці, несправедлива. Вона робить людей біднішими. У людей не може нормальна людина, ніде в світі такого немає, щоб сім'я 60% свого доходу віддавала за комуналку. Тому що природні трати людини – це їжа, це навчання, це лікування, це врешті-решт досуг якийсь, від якого люди відмовляються. Не можна все платити за комуналку. Наступна брехня влади, що всіх забезпечать субсидіями. Я постійно зустрічаюся з українцями, і я чую, починаючи від Теофіполя в Хмельницькій області, де до мене підійшла пані Марія, 80 років, пенсіонерка, в якої 1945 гривень пенсія. І сказала, це була зустріч у листопаді місяці на Хмельниччині в Теофіполі. Вона мені сказала, що її відмовили в нарахуванні субсидій, тому що її син працює десь під Києвом, а прописаний у неї вдома. Через те, що він прописаний, їй не дали субсидію. Ми їй допомогли, вирішили питання, наша команда на Хмельниччині, поїхали на цю комісію, і бабусі виплатили, призначили субсидію. Але таких людей мільйони в Україні. Аналогічна в мене була зустріч у Покровському Нікопольського району на Дніпропетровщині. До мене підійшла молода мама, у якої троє дітей.
І їй так само відмовили в субсидії, що прописані діти вдома. І вимагають, хочеш субсидію, випиши дітей. Куди їх виписувати? На вулицю. Mm-hmm. Що це за порядок нарахування субсидій, коли треба виписувати рідних дітей з хати, робити фіктивні розлучення пенсіонерам, які все життя разом прожили, тому що їхня спільна пенсія позбавляє їх права на субсидії. Олег Валерійович, якщо я не помиляюсь, неповнолітніх дітей не можна виписати з житла, якщо там не є, не виписати їх, прописати в найбільш там кращих або ідентичних умовах проживання. Саме так, але сьогоднішня політика влади якраз змушує батьків виписувати дітей з хати, щоб отримати копійчану субсидію. Більше того, рішенням уряду знижено норми споживання. І внаслідок цього обсяги субсидій порівняно з минулим роком стали менші. І пенсіонер, який отримує 1500 гривень пенсію за комуналку, з врахуванням навіть субсидії, яка призначена, повинен заплатити до 1000 гривень за комуналку. За що людині їсти? За які гроші їй купити таблетки? Від давлення, від діабету, від усього іншого. Врешті від простуди чи від головної болі. Тому має бути справедлива ціна на газ, і ми це зробимо. Я скасую рішення уряду. Ми зареєстрували в парламенті проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, про відставку наглядової ради «Нафтогазу», де працюють іноземці. Будемо про це говорити. Да. На жаль, парламент, де більшість сьогодні від влади, не підтримують наші ініціативи. Ми це зробимо одразу після президентських виборів. Ми встановимо ціну на газ, яка відповідатиме українській ціні на газ. Газ українського видобутку буде йти на потреби житлово-комунального господарства. Крім того, ми переглянемо бюджет і радикально збільшимо витрати на енергомодернізацію. У бюджеті на 2019 рік 55 мільярдів гривень передбачено на субсидії, менше мільярда гривень на енергомодернізацію і на теплі кредити. Тобто фактично дотують олігархів, не модернізують житлово-комунальне господарство, заганяють його в банкрутство і як наслідок у збільшення знову тарифів. Вихід із цього один – енергомодернізація, максимальні зусилля на утеплення будинків, на заміну теплотрас, котелень, безплатні кредити для громадян, для ОСББ, ті, які об'єднуються, для того, щоб менше витрачати. І третій ключовий напрямок для зниження вартості газу – це створення умов для збільшення видобутків власного газу. У нас розвіданих запасів газу трильйони. Ми можемо не просто не купувати імпортний газ, ми можемо продавати газ власного видобутку. Саме тому я і моя команда ініціювала зниження рентної ставки на видобуток газу із нових скважин до 6%. Я встановлю взагалі нульову рентну ставку для того, щоб приходили інвестори, вкладали гроші, видобували більше власного газу, щоб ми продавали газ на експорт, а не імпортували. Чому цього не робить нинішня влада? Відповідь одна. Так, як і всі попередні роки, газ – це корупція. Це можливість той, хто сидить на газовій трубі, має мільярдні рахунки в офшорах. Платять за це українці. 45 мільйонів євро премії керівництво «Нафтогазу» отримало. Де вони їх діли? Голова «Нафтогазу» Коболєв навіть не посоромився про це в інтерв'ю сказати. Перевів Маві в Америку, бо не тримаю гроші в українських банках, бо їм не довіряю. Я тримаю свої гроші за ощадження в Ощадбанку, в українському банку. Скажіть мені, який приклад голова державної компанії «Нафтогаз» показує всім українцям, коли розказує, що не довіряє українським банкам, державним чи недержавним, що перевів гроші мамі в Америку. У нас немає мамі-пап в Америці. І рахунків там немає. А якщо державний службовець украдені в українців гроші переводить мамі в Америку, а його перший заступник Вітренко, дружині в Ліхтенштейн, так у мене питання, де НАБУ? Де антикорупційні органи, на які ми тратимо мільярди на утримання? Вони бігають за мною, на якій я машині їжджу, їх цікавить? Чи в яких я трусах хожу? А чому не бігаєте за тими, хто мільярди вивів за кордон в офшори своїм мамам і дружинам, обікравши кожного українця? Чому «Нафтогаз» повинен заробляти собі надприбутки, банкрутуючи українську промисловість, українські підприємства? Сьогодні українські підприємства отримують газ по ціні 14,5 тисяч гривень. Це банкрутство, це скорочення робочих місць, це зниження заробітних плат, це скорочення виробництва. Тому зниження цін на газ дасть можливість активізувати економіку. Крім того, коли уряд розказує, що підвищення цін на газ приведе там тільки до підвищення тарифів, у них дуже погано з арифметикою і взагалі з відчуттям економіки. Вони нічого не смислять в економіці. З однієї причини, тому що підвищення цін на газ тягне за собою підвищення все. Вартості продуктів, вартості проїзду, вартості навчання, вартості лікування, вартості життя.
Тому, коли вони нам розказують, що нічого не подорожчає, хай підуть елементарні основи економіки, вивчать перед тим, як знущатися над українцями. Фаїна, Кривий Ріг, нам встановили спільні газові лічильники на будинки, хоча повинні були встановити окремі на квартири. Зараз вимагають за це гроші, як у більшості людей, особливо пенсіонерів, яких у більшості людей, особливо пенсіонерів, немає. Що робити? Робити, я проголосував закон, який передбачає, що лічильники повинні індивідуально ставитися на кожну квартиру за рахунок облгазів і за рахунок державного бюджету. Робити одне – виконувати закон. Крім того, місцеві бюджети, які це роблять за власний рахунок, наприклад, як у Харкові, потратили там, по-моєму, 50 чи 60 мільйонів гривень на встановлення лічильників за рахунок місцевого бюджету для ветеранів, для пенсіонерів, для людей, в яких низькі доходи. Державний бюджет має компенсувати ці витрати місцевим бюджетам. От що робити? Для того, щоб менше крали. Тому що чому не ставлять лічильники індивідуально на кожну квартиру, а тільки на загальний стояк? Тому що це можливість займатися корупцією і красти. Людям від фонаря нарахують рахунки за газ, який вони не споживали. Бадяжа той газ низькокалорійний. Моя Росіта, я вранці встаю, кажу, Росік, зроби мені кави. Пішла робити каву. 10 хвилин нема, 15 хвилин немає, 20 немає. Я ж... Ну, вона ж не поїхала за кавою кудись там, Бог зна куди. Кричу, Росік, де ти є, де моя кава? Да каже, зараз. Півгодини ждемо, щоб чайник закипів, щоб каву зробити. Тому що бодяжать гази із ослиною мочою. Рошенки бодяжать з пальмоолією, а гази із ослиною мочою. І треба щочик як дурний крути, а воду не підігріє. Результату немає, КПД нульовий. Тому треба газ людям давати, рахувати не по кубометрах, а по калоріях. Калорії, щоб люди згаду платили за реальні калорії. Олег Валерійович, ми з вами починали розмову з ситуації навколо Інституту серця. Мені підказують колеги, прямо зараз Борис Михайлович з нами на зв'язку. Борис Тодоров з нами на зв'язку. Борис Михайлович, вітаю вас, добрий вечір. Добрий день. Борис Михайлович, вітаю, це Олег Ляшко. Так, добрий вечір. Я телефонував до вас, на жаль, ви не взяли трубку. Я в ефірі публічно сказав уже, ще раз вам повторюю, я вас підтримую. Ви унікальна людина, яка врятувала життя багатьох людей. Ми будемо вас захищати, підтримувати. Я зроблю все, щоб припинити цей бандитизм в Києві і в Україні. Дякую. Дуже вам вдячний. Борис Михайлович, розкажіть, будь ласка, на цю хвилину, що відбулося. Ми знаємо, що троє цих хлопців, які вдерлися до або забігли в Інститут серця, їх було затримано правоохоронцями. Що відбувалося надалі? У нас было собрание, на которое пришла дама, которая начала что-то записывать. Мы сделали ей замечание, вызвали охрану, приехала милиция. Тут же прибежали эти трое ребят, которые где-то дежурили там за углом. Начали хулиганские действия, угрозы, толкать сотрудников, вызывающе себя вести. Не могли объяснить, что они здесь делают. Приехала милиция, задержала их. У одного нашла нож, у другого нашла газовый баллончик, у третьего нашла какие-то патроны в кармане боевые. Объяснить, зачем они пришли в институт, они не могли, но обвинения в мой адрес и вот обвинения в адрес сотрудников звучали постоянно и угрозы. Приехала милиция, и тут же приехало какое-то количество человек, 10 активистов, которых уже милиция не пустила. Но я вышел объясниться с ними и как-то успокоить, потому что у нас же идет лечебный процесс, больше 200 пациентов в клинике. Только в реанимации 30 человек лежит крайне тяжелых. И тут весь персонал должен был собраться, чтобы защитить клинику от какого-то варварства, от мародерства. И сейчас они уже уехали, их забрали. Мы написали заявление, как это и положено в юридическом поле. Чего ждать дальше, не знаю, потому что активисты, которые стояли под дверью, ну, напрямую мне угрожали. Мне объяснили, что домой я могу не доехать, они знают, где я живу и где моя машина и так далее. Я вот сижу на работе, теперь думаю, выходить мне к своей машине, ехать домой или остаться заночевать у себя на кушетке в кабинете. От сьогодні така ситуація в Інституті серця. Ми продовжуємо працювати і продовжуємо спасати хворих, яких везе скора допомога. От тільки зараз приїхала скора, яку потрібно спасати від інфаркту. Ми працюємо, як в прежньому режимі поки.
Борисе Михайловичу, дай вам Бог здоров'я і щоб ви рятували і далі життя людей. Я хочу і Борису Тодурову, і глядачам сказати, що це варварство, яке зараз відбувається в інституті серця, коли люди під загрозою, які лежать в реанімаціях, вони не можуть отримати допомогу, бо лікарі замість того, щоб їм допомагати цим хворим, вони рятують заклад. Оце варварство покриває Уляна Супрун. Я не знаю, чи відомо Борису Тодурову, але я скажу, мені про це відомо, бо він навіть не знає про це. Супрун давно його хоче звільнити з посади. Кілька разів готувалися відповідні рішення про його звільнення. І я докладав зусиль, в тому числі і говорив з прем'єр-міністром кілька місяців тому, щоб вони прибрали руки Супрун від Бориса Тодурова, не звільняли його і не заважали працювати. Я так розумію, що те, що сьогодні відбувається, це чергова серія з метою звільнення хірурга Тодурова. Тому я звертаюся до уряду з вимогою вжити заходів, припинити цей безпреділ, і до МВД звертаюсь, і до прем'єр-міністра Гройсмана, і відправити у відставку не Тодурова, який рятує життя тисяч людей, а відправити у відставку Супрун, яка якраз і сприяє тому, щоб люди в Україні не мали можливості лікуватися і отримувати допомогу. Борис Михайлович, з чим ви пов'язуєте сьогоднішній інцидент? Ну, я думаю, що во вторник у нас должны быть выборы. В прошлом месяце у меня закончился контракт, и я в числе 4 других кандидатов подал документы на то, чтобы выбраться директором института. И такие выборы у нас должны состояться по приказу МОЗ 18-го во вторник. Я думаю, что это провокация, связанная с тем, чтобы нарушить нормальную нашу работу и сорвать законные выборы директора в Институт сердца. Борис Михайлович, я дякую вам за те, що долучились до нас. Коли вибори у вас? Вівторок. У вівторок? 18-го числа во вторник. О котрій годині? Початок о 9-й годині. Якщо ви не заперечуєте, я прийду до вас на вибори, щоб не дати нікому їх зірвати. Я думаю, що любий народний депутат має право заходити на вибори без перепятственно. Дякую. Дякую вам. Добре. Борис Михайлович, вам слова підтримки і... Там слова вдячності від сотень врятованих вами людей. Борис Тодоров був з нами на зв'язку, а Олег Валерійович Ляшко в нашій студії. Олег Валерійович, ви бачите, які складні ситуації зараз? Людина, яка створила фактично цей інститут, і зараз рятує надалі життя людей, а у вівторок є бажання, можливо, у високих кабінетах замінити, поставити більш зручну людину. Свою людину, як кажуть. Ми зробимо все, щоб ці бажання в високих кабінетах не збулися. Тому що треба думати не про високі кабінети, а про життя і здоров'я людей. Сьогодні в результаті дій Супрун кожна друга людина в Україні відмовляється від лікування, бо немає елементарно грошей. Ні на ліки, ні на лікування, ні на що на світі. Багато людей, які помирають, їх можна було б врятувати. А якби в них була можливість купувати ті ліки і отримувати медичну допомогу. Тому замість того, щоб захоплювати інститут серця, уряд мав би вжити заходів для, і це те, чого ми від них вимагаємо. І зареєстрували минулого тижня пакет документів в парламенті, щоб відновити державний контроль за цінами на ліки, обмежити рентабельні, щоб не грабували людей. Бо життєво сажати в тюрму за продаж фальшивих ліків, і це дасть можливість на 40, а інколи і більше, процентів знизити вартість ліків, щоб вони були доступні для українців. От чим має займатися Міністерство охорони здоров'я і влада, а не захоплювати установи і виганяти керівників, які їм не подобаються. Що робити з ситуацією з безпекою Бориса Михайловича? Ви чули, що йому погрожували, сказали, знають, де живуть, яка машина. Ваш канал дуже популярний, і я впевнений, що зараз моє звернення до Міністерства внутрішніх справ, до Національної поліції, вони побачили. Давайте я зараз подзвоню, попрошу свого помічника, дайте мені мій телефон. Дайте, будь ласка, телефон. Я зараз прямо в вашому ефірі подзвоню кому-небудь із керівництва Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції із проханням надати охорону і вжити заходів безпеки для Бориса Тодурова, для цього закладу і для колективу Інституту серця. Уявляєте, от люди, які мали б оперувати, які б мали... Думати, як рятувати життя, зараз мають думати, як безпечно. А не дай Бог, коли вони оперують, рука здригнеться через нерви, через хвилювання і так далі, і не туди щось зробить. Це взагалі жахливо, те, що відбувається, коли про людей просто ніхто не думає. Просто ніхто не думає про людей. Всі думають виключно про власні інтереси.
А потім дивуються, чи українці тікають з України. Кому дзвоним? Я зараз набираю В'ячеслава Аброскіна, це перший заступник голови Національної поліції. Так, давайте попробуємо. Єс. В'ячеслав. Алло. В'ячеслав, доброго дня. Алло. Алло. Доброго дня. В'ячеслав. Алло. Доброго дня. Зараз переберу ще раз. Одну хвилину, тому що це важливо дуже, щоб Тодуров додому доїхав і щоб колектив був в безпеці. Угу. Тому треба додзвонитися і допомогти людям. Хай наші глядачі вибачать. Це бачите, як під контролем Порошенка продали зв'язок 4G, так уже 3G немає. Уже в селах немає зв'язку, отак вони продають. У 5 разів дешевше вкрали. Алло. В'ячеслав, доброго дня. Доброго дня. Це Олег Ляшко. Да, я знаю. Я зараз в ефірі News One. Ми зараз спілкувалися із директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Ви знаєте ситуацію, що там захоплення якісь, спроби зірвати роботу цього закладу і так далі? Ні. Не знаєте? Тоді я про це повідомляю. Я можу вас попросити, тільки що Борис Тодуров сказав, що йому загрожують, його життю загрожують. Кажуть, що знаю, де він живе, кажуть, яка його машина, і він боїться додому і не знає, що робити. Я можу вас попросити, щоб ви дали доручення київському главку поліції вжити заходів для того, щоб лікарів не лякали, для того, щоб не погрожували їхньому життю, щоб розблокували роботу і щоб люди могли спокійно додому їхати, на роботу їхати і все інше. Так, звісно. А можете, кому річ особисто? Борис Тодуров, директор Інституту серця. Добре, я ваше є. Дякую вам. Дякую. До зустрічі. Може. Щось він хотів ще сказати. Да, давайте перенаберіть. Я думаю, наші глядачі нас пробачать. Я думаю, що зараз будуть вже ті заходи. Я сподіваюся на це, бо заради цього ми це робимо. Так. Да. Алло. Ви щось хотіли сказати, не почув? А може я призвину вас? Хорошо, добре. Перезвоню, після ефіра перезвоню. Хай заходи вживають. Да. Я сподіваюся, що це допоможе і там врегулюють ситуацію. Роз'яснили ситуацію Бориса Михайловича, почули Аброскіна? Слухайте, чули? Давайте подзвонимо цьому начальнику поліції Києва. Хай він нам розкаже, що там відбувається з їхньої ситуації. Правильно? Давайте. Як його прізвище? Цей Олександр, Андрій. Його звати Андрій. Він, до речі, дуже героїчний хлопець. Це той, що на Горловці захищав із прапором України, коли його терористи захоплювали. Він захищав і відділ, і прапор України, і не зрадив присязі. Потім був начальником поліції в Харкові, зараз начальник Крищенко, Андрій Крищенко. Зараз начальник поліції у Києві. Зараз сподіваюся, що він візьме трубку і розкаже нам, що відбувається. І які вони вживають. Андрію, добрий вечір. Андрію, я зараз в ефірі News One. Нам телефонував, ми спілкувалися з Борисом Тодуровим, директором Інституту серця. Він розказує про те, що йому погрожують, не дають їхати додому, кажуть, що найдуть дома, найдуть машину і все інше. Ви знаєте, що відбувається навколо Інституту серця? Які ви вживаєте заходи, щоб не погрожували лікарям? Перше, там наряди є поліції, і якщо там затримали ми людей, частину достали до районного управління, там є наряди. Ті, хто там хуліганські дії вчиняв, всіх забрав. І інших теж забрали до поліції. Там є наряди, я зараз доручу керівнику районного управління, тому що офіційно він ще не звернувся. Якщо дійсно такі погрози були, ми приймемо заяву і там прямо на місці розберемося з ними. Андрію, ситуація ми з самого початку, там наряди були під контролем. Зрозуміло. Андрію, ви можете гарантувати безпеку лікарям Інституту серця?
поліція гарантує безпеку всім громадянам. Ну і в даній ситуації, звісно, там ми з самого початку були. Дякуємо. Я хочу вам повідомити, можливо, ви не знаєте. Зараз там в інституті серця 200 хворих, більше 30 хворих в реанімації, в тяжкому стані. І лікарі замість того, щоб допомагати цим людям, там може бути ваша чи моя рідна людина якась, чи навіть якщо не рідна людина, все одно це всі наші люди. І лікарі замість того, щоб рятувати цих хворих, вони повинні рятувати інститут від захоплення. У мене до вас велике прохання, да? Вжити всіх заходів, щоб лікарям не погрожували, щоб вони могли вільно додому поїхати, вільно приїхати на роботу, щоб ніхто їх не залякував, не переслідував. І головне, щоб вони мали можливість рятувати хворих людей. Ціна питання життя людей. Так, ну наряди поліції, я вже кажу, там є, ніхто нічого не буде загрожувати. Лікарі будуть лікувати, поліція буде забезпечити порядок. Домовилися, дякуємо вам. Я, до речі, розказав глядачам News One про вас, про те, як ви героїчно захищаєте Україну і на Донбасі, і присягу виконували. І ми дуже сподіваємося, що ви так само героїчно будете захищати право українців на безпеку, щоб не загрожували їм через їхню роботу. Ну, не тільки я, кожен поліцейський це буде робити і робить. Домовились. Дякуємо вам. До побачення. Добре. До побачення. Дякуємо. Олег Ігорович, вам дякую. Я певен, що ці телефонні дзвінки допоможуть зараз вирішити ситуацію. Ну, я сподіваюся, що Борис Михайлович, все буде добре. І ви маєте думати дійсно про операції, а не про те, як доїхати додому. Хоча... кожен має думати про безпеку. А взагалі, Василю, я вам хочу сказати, в який час ми живемо? Це просто ужас. Ви можете собі уявити, лікувальна установа, де сотні хворих потребують невідкладної допомоги, вони її, люди лежать і в реанімації, можливо, без свідомості. І вони не знають, що там їхня доля вирішується не завдяки золотим рукам лікарів, а їхня доля вирішується кимось, хто захоплює цю установу. Тобто, який бардак, який хаос. От чому я кажу, що ключове сьогодні в країні – це відновлення порядку. Тому що не буде ні економічного зростання, не буде нормального життя, не буде віри в країну, коли не буде дисципліни, порядку, закону, суворої відповідальності за безпреділ і так далі. Уявіть, що думають зараз люди, наші глядачі, в яких родичі зараз знаходяться в інституті серця, і вони просто зараз з розуму сходять. Та не тільки родичі, кожна людина, коли дивиться на цей хаос, що вона переживає. Тому я хочу сказати глядачам, я припиню цей хаос і бардак в Україні, наведу порядок. І багато з нас, в кого є родичі, близькі в... селах, почувши про те, що Укрпошта закриватиме відділення і листоноші не донесуть пенсію до пенсіонерів сільській місцевості, теж навіть не з подивом, а з жахом дізналися про це. Ну, про цю ситуацію поговоримо. Тож, на даний момент Укрпошта не припинятиме доставку пенсії, не закриватиме відділення у сільській місцевості. Про це сьогодні повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян під час зустрічі з членами наглядової ради Укрпошти. Міністр наголосив, що Укрпошта має поєднувати бізнес-підходи з соціальною функцією. Почуємо міністра. Укрпошта і надалі залишатиметься соціально важливою компанією. Ані скорочення кількості відділень на селі, ані припинення доставки пенсій не буде. Укрпошта сумлінно виконуватиме усі соціальні функції, покладені на неї. Знайдено компромісне рішення між Укрпоштою та пенсійним фондом. Зберегти поштові відділення та повний штат листонош напередодні закликав президент Петро Порошенко під час зустрічі з керівництвом Укрпошти. За його словами, до держбюджету спрямують додаткові 500 мільйонів гривень, які компенсують збитки Укрпошти для доставки пенсій. Порошенко закликав не допустити підвищення тарифів на доставку пенсій. Крім того, президент звернув увагу на високу зарплату самого керівництва Укрпошти і запропонував переглянути її. Ми маємо припинити закриття поштових відділень в селах, особливо в віддалених селах, і треба забезпечити їх підтримку за рахунок загального балансу Укрпошти. Я ініціював внесення до державного бюджету 500 мільйонів гривень, які би компенсували збитки Укрпошти по доставці пенсій. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день це має бути точно
виконано в частині незакриття відділень на селі. Ну, а генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський, в свою чергу, зазначив, всі доручення президента виконає. Нагадаю, ситуація навколо «Укрпошти» загострилася в жовтні. Тоді гендиректор держпідприємства заявляв, що «Укрпошта» вимушена буде відмовитись від доставки пенсії з 1 січня 2019 року. Пенсійний фонд не сплачуватиме послугу за економічно обґрунтованими тарифами. Олег Валерійович, ну, нібито ситуація наразі була, ця пожежа зникла, але наскільки надовго, тим паче ці 500 мільйонів десь потрібно ще взяти? Заяви президента я пов'язую виключно з виборами, тому що проблеми із закриттям поштових відділень почались не сьогодні. Ще влітку, в серпні місяці на Чернігівщині, там майже 600 поштових відділень, «Укрпошта» прийняла рішення 500 із них закрити. Наша команда на Чернігівщині, на чолі з Олегом Авір'яновим, Дмитром Блаушем, пікетували і обласне відділення «Укрпошти», і зустрічали з генеральним директором «Укрпошти» з вимогою не закривати поштове відділення. Чернігівщина по території друга після Одеської області, але за населеністю невелика. І тому для людей пошта – це зв'язок із зовнішнім світом. Коли розказують, що раз на тиждень у село приїжджатиме автомобіль, який привозитиме пошту, привозитиме газети, це означає, що щоденні газети закриваються, бо людям не треба щоденна газета раз на тиждень. Крім того, а як людям сплачувати квитанції? А як їм? А потім вони ще кажуть, що вони переведуть на карточки ці пошти. Люди добрі, з якого світу ви звалилися? Де в селах банкомати? У Рібкінському, Городнянському чи Новгород-Сіверському районі. Як ви ту пошту довезете зимою, коли не чиститься дорога? Чи коли там розбита дорога? Вони таке враження, що космонавти з космоса прилетіли. І я з цього приводу тоді, в тому числі і в вашому ефірі, говорив із гендиректором «Укрпошти» Смілянським. Але всі ці місяці влада ігнорувала наші вимоги, наші звернення. Тепер, коли народ гвалтом кричить, і вони вже не знають, як собі рейтинг підняти, тепер вони імітують захист пенсіонерів від закриття «Укрпошти». А чого ви три місяці до цього мовчали? Чи не бачили. І крім того, головне, скорочення чисельності працівників «Укрпошти». У 2012 році в «Укрпошті» працювало 95 тисяч 409 людей, у 2017-му 73 тисячі 373 людини. Скорочення становить 23%. Десятки тисяч людей були скорочені за всі ці роки. Ті люди, які сьогодні працюють там, тягають її по 20, по 30 кілограм сумки. Вони луч світа в темному царстві для лежачих, для одиноких, для незрячих, для неходячих, для ветеранів, для пенсіонерів. А вони хочуть забрати в цих людей можливість комунікації. Почтальйон – це не просто почтальйон, а це зв'язок із зовнішнім світом. І вигнати людину на вулицю, яка все життя пропрацювала на пошті, отримуючи копійчану зарплату, і чи пішки, чи на своєму велосипеді, я пам'ятаю перед виборами, яке головне питання? Почтальйони просять велосипеди. Тому що і в дощ, і в сніг, і в мороз вони все одно повинні доставити вчасно. Тому те, що сьогодні беруть, економлять на почтальонах і на людях, закриваючи «Укрпошти», на собі не економлять. Подивіться зарплата. Керівник «Укрпошти» 4 мільйони гривень на рік. На рік. А почтальйон в середньому 3 тисячі 600 на рік. Різниця в 1100 разів зарплати. На рік? На рік, да, на рік. А різниця в 1100 разів. Подивіться зарплати керівництва «Укрпошти». Кажуть, грошей нема на почтальйоні. Перший зам директора – 543 тисячі гривень на місяць. Зам директора – 508 тисяч на місяць. Директор департаменту – 330 тисяч на місяць і так далі. Фонд заробітної плати – майже під 100 мільйонів гривень. Тобто, я не проти високих зарплат для керівництва, але не за рахунок рядових почтальйонів і не за рахунок споживачів. Що робити? Проблема дотації з бюджету не вирішує. Тому що, я говорив із Смілянським, він каже, йому, щоб доставляти ці пенсії, щоб не було, ну, елементарно зводити з кінці з кінцями, треба мільярд. Дали 500 мільйонів. Вихід де? Я вважаю, що можливості в «Укрпошті» надавати нові послуги, розвиватися, тобто підтримувати розвиток пошти. Тому що, ну, ми за те, щоб вони розвивалися, були успішними. Але не за рахунок людей.
Не за рахунок абсолютно того, що людей позбавляють. От мені сьогодні знайома дзвонить, розказує, бігають по селу, шукають квитанцію на оплату. Тому що раніше знали, прийшли на пошту, взяли квитанцію, пішли і оплатили. Сьогодні вчасно, в день, на два не оплатив квитанцію за газ, тобі вже виставляють борги. А хіба пенсіонер винуватий, що йому не донесли ті квитанції? Що закрили пошту? Що та машина, яка приїхала з району, місний почтальйон знає всіх людей на вулиці. Де баба Маня живе, де дядя Вітя живе, де дід Павло живе. І кожному знають, яку квитанцію, коли приходить пенсія, коли приходить лист від дітей, чи яка газета. Що може знати людина з району? Приїхала з району і на вулиці нікого не знає. Оставила квитанцію в магазині і пішла. А баба Маня не може дійти до магазину, тому що, наприклад, вона лежача. І їй ту квитанцію за газ принесли через 3 дні. І вже штраф їй виставляють за те, що вона невчасно сплатила. Здається, дрібниці, да, елементарні дрібниці, які нікого не цікавлять. Але ці дрібниці дуже дорого коштують звичайним українцям. Тому що коли баба Маня получає 1500 гривень пенсію, і вона боїться тієї квитанції за газ, як чорта лисого, і спішить швиденько її оплатити, щоб потім їй не відрізали той газ за вигадані борги в 200 гривень, то для людини це не дрібниці, а це життєва катастрофа. Коли їй приносять слідуючий рахунок і кажуть, ви заборгували за газ, давайте оплачуйте додатково, а інакше відріжемо. У людини інфаркт через це буде. І вони, ті, хто сидять у цих київських кабінетах, вони цього елементарно не розуміють. Чим живуть люди, якими проблемами живуть, як вони переживають за кожну дрібницю. Тому я вимагаю, щоб вони припинили знущатися над людьми і припинили закривати Укрпошту. Олег Карич, Петр Олексійович обратився к Смілянському. Давайте і ми до нього звернемося. Давайте. Я майбутній президент, то до нього звертався нинішній президент, тепер майбутній звернеться. Давайте ми його спитаємо, що вони роблять, і що вони після того, коли зустрічалися у Порошенка, що вони вже зробили. От найцікавіше, що вони вже зробили. Робили, да. І чи збираються переглянути свою зарплатню. Це да. Важливо. Давайте так. Спитаємо. Якщо візьме від мене трубку, бо вони вже мене всі бояться. Вони вже знають, як Ляшко дзвонить, то це вже жди. Ну, навряд чи ви там телефонуєте привітати з святом. Я сьогодні вітав із святом патріарха Філарета. У нього День Ангела, і я його привітав із святом. Не бере Смілянський, бачите? Зажралися. Від лідера опозиційної фракції вже телефон не беруть. Ну, можливо, перезвонить, тоді ми в нього спитаємо. Я хочу сказати одне. Ми зробимо все, щоб пошти не закривали і повідкривали ті відділення, які вже закрили. Але водночас ми готові надавати максимальну підтримку підприємству державному «Укрпошта», для того, щоб вони були прибутковими, для того, щоб людям піднімали зарплати, не тільки керівництву, а всім працівникам, і щоб вони освоювали нові ринки і нові послуги. Тому що, коли вони успішні, це добре. Значить, люди матимуть можливість отримувати більші зарплати. У нас менше 5 хвилин, а багато і запитань, і тем, які ми підготували. Тоді в режимі бліц тема ліки. Доступні ліки, програма «Доступні ліки». У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, відповідна постанова уряду буде оприлюднена там про зміни, що уряд зобов'язав обласні департаменти охорони здоров'я контролювати наявність ліків у медзакладах. Це просто про наявність ліків. І в цілому, що ситуація по країні з програмою «Доступні ліки»? Хочу дивіться, вас. 3 роки тому, коли я починав боротьбу за доступні ліки, в ефірі вашого каналу ми про це говорили. 450 тисяч людей в 2015 році померли від серцево-судинних захворювань в Україні. Перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. Я коли побачив ці катастрофічні цифри, я зрозумів, що треба щось робити. Бо інакше, ну, це неможливо. Тому ми зареєстрували в 2015 році закон про те, щоб за рахунок державного бюджету людям давати безплатно ліки від серцево-судинних захворювань і від діабету. Нам розказували, ми популісти, це неможливо і цього ніколи не буде. Але вода камінь точить. І ми цього добилися. І в бюджеті вже минулого року було 1 мільярд. У цьому 19-му новому році за наші пропозиції 2 мільярда гривень на програму «Доступні ліки». 261 препарат в Україні безплатно сьогодні отримують українці. Я впевнений, що це дало можливість врятувати життя багатьох і багатьох людей. Оцей додатковий
додатковий мільярд, який ми вибили, це на ліки від онкології. Тому що для людей це величезна катастрофа, вони влазять в великі борги, коли приходиться страшна біда. Держава має фінансувати лікування від онкології, в тому числі придбання ліків. Крім того, 1,9 мільярдів гривень за нашу пропозицію в бюджеті передбачено на діагностичні обстеження. Люди сьогодні не йдуть, не проводять обстеження, в них нема грошей. За томограф дай, за флюорограф дай, за рентген дай, за аналізи крові дай, за все на світі дай. Де взяти, щоб дати? Немає, в кишені немає, наслідок економічної політики влади. І тому люди не йдуть, не обстежуються, хвороби розвиваються, потім приходить, коли хвороба вже на пізній стадії. Відновлення щорічних профоглядів за рахунок державного бюджету, оплата за рахунок бюджету обстежень врятує життя мільйонів українців. Ми цього добились, 1,9 мільярда у бюджеті на ці обстеження передбачено. З нового року флюорограф, томограф, рентген і все інше безплатно. З людей, якщо братимуть гроші, повідомляйте мені, тому що це незаконно. Той, хто візьме гроші, я йому руки переламаю за те, що наживається на людях. Сьогодні ключова проблема в країні – це недоступні ліки через їхню високу вартість. Удвічі, втричі завищена вартість ліків порівняно із сусідніми країнами з однієї причини. Тому що немає державного контролю, немає порядку, повний бардак. Бариги наживаються на здоров'ї українців. Саме тому ми в парламенті зареєстрували минулого тижня пакет законопроєктів під умовною назвою «Зробити ліки дешевше». Наші ідеї. Перше – відновити державний контроль за цінами на ліки. Обмежити рентабельність не більше 15%, щоб могли заробляти. А не так, як сьогодні. За 5 гривень пачку таблеток купив, за 150 продає. Третє – скасувати ПДВ на ліки. Демонополізація аптек. Сьогодні аптечні мережі належать кільком людям, які між собою змовляються і монопольно встановлюють ціни. Ми пропонуємо законодавством обмежити три аптеки не більше, ніж в одні руки. Демонополізувати ринок аптек, внаслідок цього з'явиться конкуренція і зниження вартості ліків. Четверте ключове – драконівська кримінальна відповідальність за продаж фальшивих ліків. У середньовіччі руки відрубували, зараз у деяких країнах роблять те саме. Я б робив би в Україні те саме. Тому що коли продають фальшиві ліки, забирають в людей останні гроші, людина замість того, щоб полікуватися, помирає, має пожиттєво сидіти у тюрмі, і за це треба відрубувати руки. Тому я зареєстрував законопроект про пожиттєве ув'язнення за продаж фальшивих ліків. Ми зробимо все, щоб його прийняли. І ще один надзвичайно важливий крок для того, щоб не дурили людей. Приходить сьогодні людина в лікарню, а їй кажуть, немає безплатних ліків, але он у нас унизу там аптека, ідіть купуйте. І в аптеці можуть продаватися ліки, які були куплені за рахунок державного бюджету. Як ми пропонуємо вирішити цю проблему? Кожна лікарня в обов'язку в якому порядку, відповідні зміни до закону ми підготували, повинна вивішувати в інтернеті реєстр ліків, куплених за рахунок державного бюджету, які є в них наявності, щоб кожен міг зайти і подивитися, чи є у нього ліки. Щоб не дурили людей, що в нас немає ліків, а щоб в реальності люди бачили ситуацію. Оцей план дій, який пропоную я і моя команда, і який, я сподіваюся, уряд підтримає, якщо вони дбають про здоров'я і життя українців, дасть можливість суттєво, мінімум на 40% знизити вартість ліків, а значить допомогти мільйонам українців отримати лікування і доступ до медицини. Ну і, звичайно, ключове політичне рішення – це звільнення Уляни Супрун. Має бути людина, яка відповідає за реальну медичну реформу, а не зіцпредседатель, яка он захоплює, керує захопленнями Інституту серця. Замість того, щоб захоплювати серця, уми людей і прихильність людей. Олег Валерійович, ті запитання, які я не встиг озвучити, я віддаю вам. Будь ласка, я думаю, вам це буде корисно. Нашим глядачам я хочу нагадати, що кожної п'ятниці ми зустрічаємося з вами в прямому ефірі ток-шоу «Український формат підсумки» о 21:10. Вже менше, ніж за годину я буду, я сподіваюся, встигну доїхати до павільйону кіностудії «Довженко», де відбувається прямий ефір нашого ток-шоу. А прямо зараз програма розслідувань «Радар», прем'єра нової серії. Прямо зараз, а я буду дякувати.